Два роки тому мешканці гуртожитку створили ініціативну групу, бо мали намір відвоювати свої помешкання, хотіли перевести будівлю на баланс міста. Утім, згодом усі члени так званого оргкомітету відмовились від своїх намірів. Інші воюють досі. Вони кажуть, що їхні сусіди просто купились на маєтки. Вони позабирали собі багато кімнат, по 5 кімнат, зробили собі двокімнатну квартиру з удобствами, та ще й дитині одну квартиру з удобствами, а ми залишилися без нічого, без удобств, тільки одну кімнату. У мешканців, які порозумілись з керівниками комбінату, своя правда. То, що нема звідси, то все є даром, вони вам все брешуть, то є все брехня. То є все брехня. Кухні він їм там хоче зробити. Кімнату ремонт зробив, вікно поставив, двері помалювали, все зробили. А як? І там все робили? Бо він все плаче. Бо він так. Так, як ти коли на Петрушему поставили. Ті мешканці, що не полишили думки перейти на баланс міста, а це переважно самотні люди, демонструють свої умови проживання. Нещодавно їх позбавили кухні та вбиральні. Не маємо де туалет піти, не маємо де води набрати. І нічого немає. Ви бачите самі, що тут робиться. Ми живемо як бомжі. А куди тепер ходити, наприклад? Вимушені? Сказав ходити нам на третій поверх. Та кухня спільного користування була 30 років. Люди користувалися, ходили, варили, все робили, вода була, умивальники були, все. Прийшли оті власники разом з Слободанюком, відрізали воду. Прийшов Слободанюк, товариш розбив двері, відірвав щочик, обірвав світло, лишив нас без нічого. Мешканці переконані, що керівники підприємства мають намір частину гуртожитку, в якій мешкають переважно самотні, незаконно собі привласнити, а їх переселити до іншого крила, де немає належних умов проживання. Син каже, що все моє. Сихівська адміністрація, санстанція, прокуратура, всі приходять, ніби дають нам відписки, що все то незаконно він поробив, але він на то не реагує. Він говорить, це все моє і діляй, що хочу. Натомість голова правління меблевого комбінату усі звинувачення називає нісенітницею. Каже, переселяє людей до інших кімнат тимчасово. Мовляв, зробить ремонт і вони повернуться до своїх помешкань. Обратите внимание на ту стенку. Та стенка разрушилась от мочі, от каналізації, яка вже за 50 лет прийшла в своє состояние негодності. Ведеться повністю замена і комунікацій, і електросистем. От, а мешканці, пару чоловік з цієї сторони, не дають проводити ті ремонтні роботи. Утім, мешканці не вірять. Вони у відчаї та не приховують своїх сліз. Це просто крик душі вже. А як будете то все вирішувати? Ну, от якщо. Та не знаємо. Хочемо і в міську раду, ми хочемо вивести з статутного фонду. Тож залишається більше запитань, аніж відповідей. Хто задоволений, той не протестує. Хто бідує, той благає про допомогу і сподівається, що нарешті хтось втрутиться у ситуацію, що сталася. Володимир Моїсеєв, Роман Меленький. Головні новини Львова.